На узбіччі дороги раптово зупиняється легковий автомобіль. Пасажирки вийшли зробити фото на тлі нового патріотичного муралу. У Кривому Розі він з'явився наприкінці серпня. Вирішили зробити селфі. Дуже гарно. Хочеться залишити на згадку. Хочеться побільше таких зображень. І не тільки в синьо-жовтих, а взагалі мурали – це дуже круто. Величезний мурал із зображенням стилізованого українського прапора у вигляді поля із пшеницею на тлі блакитного неба прикрашає один із криворізьких елеваторів. Над українськими захисниками височіє постать архангела Михаїла. Авторкою зображення стала художниця Анастасія Щербак. Дівчина закінчила художньо-графічний факультет Криворізького педуніверситету і у вільний час полюбляє створювати урбаністичні малюнки та образи. Хотілося включити туди монументальну якусь фігуру, і цією монументальною фігурою став архангел, котрий за плечима наших військових, тобто це символ неодмінної перемоги України в цій війні, і він оберігає наших військових. Ідея створення великого патріотичного муралу виникла на початку року, а на початку серпня дівчина почала працювати. 50 літрів фарби різних кольорів придбали власники будівлі. Анастасія зізнається, покласти малюнок на циліндричну форму було непросто. При створенні муралу художники використовують проєктори, а тут в нас стінка нерівна, вона не має прямих таких площин, тому тут прийшлося трошки заморочитись, і я розібрала собі весь мурал по фрагментам. І вдома створила такий собі макет. Довелось ці лінії процарапувати для того, щоб якось зорієнтуватися в масштабах і в площині. Мурал виконаний в стилі акрилового живопису із використанням водостійких фарб. Його висота майже 18,5 метрів, а загальна площа перевищує 115 квадратних метрів. Новий арт-об'єкт вже став окрасою промислового регіону. Я сподіваюся, що це буде поштовхом для інших мешканців міста, які мають, звісно, фінансову можливість підтримати такий гарний челендж в підтримку нашої держави і розмальовувати такі патріотичні мурали по всій території нашого району. Малюнок без серйозних втручань має простояти щонайменше 15 років. Авторка ж міркує про інші ідеї, які планує втілити. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.